А от ціни на м'ясо за останній рік стрімко зросли. Яка причина здорожчання і чого чекати далі, розкаже Ліна Зеленська. На приготування страв для 6 діток та чоловіка в Лілі щодня йде щонайменше кілограм м'яса. М'ясо здорожчало і мені якось приходиться економити. Обігрувати якісь, робити варіанти, наприклад, котлети з рисом, котлети з гречкою, що менше м'яса виходить і більше вже якоїсь крупи. За рік м'ясо в Україні здорожчало на третину. Найбільше в ціні додало сало. Національний продукт українців за рік здорожчав майже на 70%. На другому місці – свинина та яловичина. Розрівна ціна свини хреберець – 100 гривень, а за кілограм телячої вирізки треба віддати більше 200. Продавці скаржаться, купувати люди стали значно менше. Взагалі немає. Базари пусті. Не знаю. Грошей, мабуть, не буде. А якщо купуємо, то що і скільки? Потрошку. Сала потрошку і м'яса не дуже багато, кусочку. Експерти кажуть, високу ціну на м'ясо нині правлять виробники. Начиная с 2015 года, все тенденции по завышению себестоимости, по накоплению прибыли происходят на стадии производства. Виробники ж пояснюють зростання цін зменшенням поголів'я та здорожчанням корму. Корми складають 80% від ціни. Корми зараз зростають десь від 10%. Якщо це маленьке таке фермерство, як ми називаємо крафтові виробники, вони купують якісну сировину, якісний корм, і тоді ціна зростає. Підтримати виробників обіцяють у профільному міністерстві. Програма «Максимум» – це наростити поголів'я на 10 хоча б відсотків за цей рік. Будуть підтримані ті господарства, які вже утримують молочне стадо. Також будуть отримувачами дотацій домашні господарства. Ми будемо платити по 2,5 тисячі гривень за утримання телят до однорічного віку. Більше м'яса, менша собівартість, дешевша продукція на прилавках. А поки що, за прогнозами експертів, м'ясо, якщо і здорожчає, то лише елітарні сорти. Ліна Зеленська, Сергій Килімник, новини, телеканал «Інтер».